Жахлива підлога, візочок для дитини, який перекидається через старий лінолеум, страшні стіни та розбиті розетки. Ось вони, реалії, у яких з'являється нове життя. Рівнянка Валентина у цьому пологовому будинку народжувала вже втретє. Жінка каже, з часу, як вона була тут вперше, а це 19 років тому, нічого не змінилося. В перший день же ж перебування відмовив кран, вода просто лялася в різні боки, і це була п'ятниця, не викликали сантехніка, тому що, виявляється, короткий день, а субота-неділя вихідні. Кран перев'язали поліетиленовим кульком і зверху там якоюсь ганчіркою, тому що вода реально хлистала. На вирішення проблеми із ремонтом готовий кошторис на 1 мільйон гривень у міськраді. Чекав більше півроку. Проте у профільному управлінні стверджують, що проблема полягала у нестачі коштів, яких раніше місто не давало. Проектно-кошторисна документація в пологовому будинку теж поки проходили експертизи. Це дуже затягнутий процес. Крім того, вони просили ще додатково 350 тисяч, щоб їм додали, щоб вже завершити ці ремонти. Нині у другому пологовому відділенні нарешті розпочався ремонт. Він триває вже 3 тижні. Ми кардинально міняємо друге пологове відділення, перелаштовуємо, робимо в палатах туалети, душові кабінки, заміна вікон повністю, заміна дверей, потолок. Про оплату за перебування у новому відділенні поки лікарі не говорять, хоча ще півроку тому деякі палати із так званим покращеним ремонтом були платними. Мені в реанімаційному відділенні запропонували на вибір. Або я йду у платну палату, або я піднімаюся вверх, там, де народжують прості смертні. Ну, звичайно, я зразу так подумала собі, певно, можливо, і краще платна палата. Але лікарка підійшла до мене і тихенько мені шепнула, що Валя, зараз опалювальний період ще не розпочато. Палати на першому поверсі, хоча в них і ремонт, але там грибок. Головний лікар бачить цю ситуацію по-іншому. Ми не маємо права надавати платний послуг. Це не платні палати. Ми просто просимо людей заплатити благодійні внески в фонд допомоги і підтримки благодійний за підвищений комфорт. На капітальний ремонт друге відділення чекало майже рік, проте перший теж його потребує, адже умови там далеко не із кращих. Медики кажуть, це питання вже обговорюють у міськраді, але чи не доведеться чекати бюджетних коштів на ремонт іншого відділення ще декілька років. Інеса Пославська, Іванна Іліна, Євген Мирончук. Новини Рівного.